Трагічний випадок стався у місті Ладижин Вінницької області. Тепер поліція розслідує умисне вбивство, а сам фельдшер заліг у лікарню, начебто в передінфарктному стані. Він витягнув дві ампули, він увів її внутрішньо. Виключили основне світло і лягли спати. Буквально через секунду вона взяла за серце, вскрикнула: «Мамочка, по!» І все, і мгновенно померла. Давайте виключіть, будь ласка. Ні, хлопці, не виключайте, бо тут ще не одна камера буде. По-перше, це не серйозно. Ви що, слідчі, вибачте? Як це не серйозно? Смерть людини – це не серйозно. Це не серйозно?